Привет всем! Сегодня необыкновенный день. 1530 лет назад где-то на этом месте высадились ребята Кий, Щек и Харыв, и их сестра Лыбедь, и основали город Киев. Они приплыли по воде и являются такими же серферами, как и мы. Мы находимся на Почтовой площади. Сьогодні день серфера. Традиційно передягаємо малюків. От у нас є маленький гідрокостюмчик на хореві, на щеки форматна футболочка Locals Only, Kyiv Surf City, досочка форматної кепи, ну і наші банданки. Ця композиція зв'язана з водою. Ми бачимо тут річковий вокзал, тут постійно є зв'язок з водою. Ми бачимо, у нас тече така артерія в місті Київ, як Дніпро. І тому тут неможливо без водних видів спорту. Тому що Київ – це серф-сіті. І кількість людей, які займаються серфінгом в Києві, кожен рік росте, а центральний остров посередині робить необыкновенні умови для того, щоб культивувати ці види спорту тут. Вейкбординг, кайтсерфінг і серфінг. Всім шака!